У Луцьку активісти креативно борються з ямами на автошляхах. На місці вибоїн облаштували клумби. Квітковими композиціями залатали дороги із найбільш інтенсивним рухом у місті. У такий спосіб, кажуть, хочуть привернути увагу влади до жахливого стану шляхів в обласному центрі. Фіалки, маргаритки і незабудки виросли у дорожніх вибоїнах в Луцьку. Це йде наші домашні квіти біля городу, біля кожного будинку. Ми всі садимо красиву для того, щоб було прократи своє повдяря. Ми висадили квіти не в землі, а самим відсівом, щебенем для того, щоб трохи зменшити саму цю яму. Понад 50 композицій із живих квітів та декоративних матеріалів облаштували активісти на місці глибоких вирв посеред вулиць Набережна та Заньковецької. Люди кажуть, на цьому шляху живого місця уже не лишилося, тож вирішили оригінально залатати ями. Уже в нас на носі літо, а після зими ви бачите, які ями у нас лишилися на такій центральній одній з магістралів, де об'їжджають центр, це Набережна вулиця. Яма на ямі тут уже кілька років. На вщент розбитій дорозі ледве розминаються автомобілі. Рух набережною насичений, курсують автобуси, вантажівки та легковики. Любий водій, який не їде, як він може не порушити тут правила? Він весь, кожний водій їде через дві сплошні. Це просто стид і позор Волині. Ми вже неодноразово зверталися в міську раду. Може, ми якимись такими вчинками і діями, може, ми якось зворушимо міську владу. Міські чиновники запевняють, тендер щойно відбувся і вже беруться латати горизвісний шлях. На ці роботи потрібно майже 2 мільйони гривень, а на капітальний ремонт грошей немає. Я думаю, десь середи розпочнуться роботи по її ремонту. Будуть вирізатися карти, буде нарізатися там зливова каналізація в місцях, де вода якраз руйнує покриття. Плюс на ділянці буде влаштовуватися тонкошар. Активісти з нетерпінням чекають на ремонт. Запевняють, халтурити не дадуть. Ми будемо самі контролювати, чи дійсно знімаються всі шари, чи дійсно це все робиться, як має бути справно. А не так, що 20 мільйонів там, чи 30 виділили. А насправді в Калаталів є в землю тільки 10-15 мільйонів. Краса у ямах протрималася недовго. Одні квіти зів'яли, інші знищили неуважні водії. Та якщо ремонту не буде, активісти обіцяють засадити квітами усі проблемні ділянки. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Волинська область.